На Дніпропетровщині вже третій тиждень тривають перевірки дотримання правил карантину. У центрі уваги – заклади, які мають працювати з обмеженнями. Серед них – кафе, ресторани, вокзали, непродовольчі крамниці та ринки, перукарні. У черговий рейд вирушили співробітники Новомосковського районного відділу поліції разом із Держпродспоживслужбою. Кажуть, щодня інспектують в середньому 25 об'єктів. У полі зору Новомосковської інспекції – вулиця Гетьманська. Вона центральна. Там найбільше крамниць, закладів обслуговування і громадського харчування. Перший магазин – риболовних товарів. Місцева продавчиня на власному досвіді знає, як важливо дотримуватись карантину. Жінка зі всіма необхідними документами. У кожного покупця перевіряє ковід-сертифікат. Каже, ще й масок запас має, якщо хтось без неї зайде. А це важливо, тому що, ось, допустимо, моя дитина ходила на німецьку мову, і нашої вчительки просто не стало. Це в мене батьки дуже важко, в мене батьки в реанімації були. Друга – крамниця електроінструментів. Там наразилися на супротив. Продавці-консультанти відмовились показувати сертифікат, хоча й запевнили – документ у них є. А працюють вони в режимі адресної доставки. Нас інтересують сертифікати. Ваше, що ви привітили? Ви привітили чи ні? Звісно. Третій магазин і перше грубе порушення. Продавчиня без маски, ще й не імунізована. Виписаному протоколу засмутилася. Додала, не вакцинувалася з об'єктивних причин. Та найближчим часом відвідає пункт щеплення. А от ці штрафи о нарушеннях, тому що, допустим, нам не приходило, що торгувати нам не можна. Тому, ну, знати, що твориться і які закони, то це потрібно предупреждати кожного підприємця. У кав'ярні неподалік не надто людно. Дівчата-баристи готові обслуговувати клієнтів, але лише з сертифікатом про повну вакцинацію. Самі такий мають, чого не скажеш про клієнтів. Тетяна хотіла випити кави, але їй відмовили. Как бы сертификаты после первого укола не выдают, вы это прекрасно знаете, да? А что я могу предоставить, если я хочу кофе купить? Рейдові групи перевіряють дотримання маскового режиму, безпечної дистанції, наявність сертифікату про вакцинацію або актуального тесту на коронавірус. Дивимося дотримання постанов Головного держсанлікаря України по виконанню заходів профілактики коронавірусної хвороби, дотримання санітарних і епідемічних норм. Щодня в середньому в рейд вирушають три мобільні групи. Вони працюють і вдень, і вночі. Працівниками Новомосковського районного відділу поліції було проведено близько 60 рейдових заходів та виявлено понад 60 адміністративних протоколів. Бригади Новомосковського районного відділу поліції перевірили вже понад 500 закладів. Анастасія Вільхова, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий».